У Нововолинську відкрили сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Це вже другий такий заклад на Волині. Перший відкрили у грудні минулого року у селі Струмівка, що під Луцьком. У сервісному центрі, зокрема, можна зареєструвати авто, отримати посвідчення водія та довідку про несудимість. Це відкритий простір, що це немає кабінетів, дуже багато дверей, черги, тобто громадяни вільно собі пересуваються, рухаються, дуже багато інформації електронної. Все зрозуміло. На ресепшені постійно працює черговий адміністратор. Працює установа у тестовому режимі уже 3 тижні, і за цей час її послугами скористались близько 700 людей. Найпопулярніша серед них – реєстрація авто. В середньому цей процес триває від 20 хвилин до 2 годин. У день свого офіційного відкриття Нововолинський сервісний центр МВС приєднався до акції «Здай заглушку, обери життя», яку започаткувала одна з мереж автозаправних станцій. Заглушки – це пристрої, які водії використовують для того, щоб не пристібатись ременями безпеки. І при цьому в авто не спрацювала сигналізація. У сервісному центрі встановили контейнер для заглушок. У день старту акції кілька автомобілістів вже від них відмовились. Такі ж сервісні центри планують відкрити у містах Ковель і Камінь-Каширський на Волині. Там вони повинні запрацювати до 2020 року.